Окей, ми будемо починати по часу. Доброго дня, мене звати Олександр Комаров. Я представник, засновник клубу творчої філософії. Тобто це організація, яка проводить останні 5 років філософські зустрічі в публічних просторах Києва, України. Зазвичай ми проводимо їх у Фройдхаусі або в мистецькому арсеналі, в, ну, в різних локаціях по Києву. Ось нас запросила книгарня «Є», і ми вирішили зробити одну таку публічну доповідь, обговорення, дискусію тут. Отже, тему, яку ми сьогодні обрали, це «Що є філософія?», робота Мартіна Гайдегера. І ну, зразу почнемо, я сказав би два слова, чому ми обрали саме цю тему. Ну, по-перше, тому що Гайдегер, в принципі, дуже цікава постать для 20-го сторіччя. Це людина, яка вплинула на дуже багато філософів різних країн в другій половині 20-го сторіччя. Тобто, так чи інакше, з ним рахувалися видатні філософи, яких ми знаємо, на яких ми самі посилаємось. Це щодо постаті. А щодо роботи, що є філософія? «Was is das die Philosophie?» Ось переклад такий, що є філософія. Ми можемо посперечатися щодо перекладів, якщо тут є перекладачі. У нас в Фейсбуці вже таке питання почались. «Що є філософія?» – це робота 55-го року, тобто достатньо пізня робота Гайдегера. І в ній, хоча це невеличкий такий, невеличка його доповідь, яка от поміщається в таку книжку, яку можна, в принципі, прочитати швидко за невелику кількість часу, тим не менш, тут є певна кількість таких посилань на його інші попередні фундаментальні роботи. І читаючи ось цю його доповідь теж, я постійно так чи інакше згадував певні положення із «Буття та часу», із європейського нігілізму, з «Волі до влади як мистецтво», з «Що значить мислити». Тобто, в принципі, ось ця робота 55-го року, вона вже містить собі певні такі результати філософської діяльності Гайдегера. Тому я вважаю, що вона достатньо репрезентативна, і, можливо, хтось читав цю роботу, є змога її прочитати російською, хто не читає німецькою. На жаль, майже будь-який переклад Гайдегера так чи інакше його викривляє. І це перше. А друге, це те, що для того, щоб пояснити певні нюанси цієї роботи, мені доведеться так чи інакше в певних місцях відсилати та пояснювати певні його позиції з інших фундаментальних робіт. Отже, я просто попереджаю тих, хто читав цю роботу німецькою чи російською, що якщо в моїй доповіді буде щось, що ви не прочитали саме тут, ну, я буду казати, що ось ті чи інші позиції я взяв з його певних таких неочевидних посилань на інші фундаментальні роботи. Отже, я хотів би перш ніж почати ось так от змалювати певний нарис, що ми піднімемо, які теми ми піднімемо на сьогоднішній доповіді, і далі перейдемо до дискусії. Отже, коротко я собі виписав, що ми маємо проговорити. Це початок і сутність мислення, це шлях філософії, тобто, можна сказати, історичність філософії, це давньогрецька мова, як мова філософування, і чому саме давньогрецька обґрунтовується, як Гайдегером обґрунтовується, як найкраща для філософування. Мова як логос. Чи можливі інші початки мислення? Ну, спочатку треба розібратися, з чого починається мислення за думкою Гайдегера. Потім перейдемо до того, а чи можливі інші початки мислення, інша сутність мислення, можливо, інша процедура. А настрої і їх роль у філософуванні. І закінчимо мовою як те, що панує над мисленням і поезією. Ну і тут стосунки між мисленням і поезією теж розберемо. Отже, це такий нарис того, про що ми будемо говорити. Раптом я просто зразу з вами поділився, раптом я щось забуду, то ви мені зможете сказати, стоп, а ось ти там те-то не назвав. Тобто я так от не структурую. Ми не будемо сьогодні говорити
про біографію Гайдегера. Я думаю, це занадто просто, і кожен може це прочитати. Одного разу сам Гайдегер лекцію про Аристотеля починав словами: «Аристотель народився, жив і філософував, і помер». Це все, що треба знати про його біографію. А от тепер, по суті, про те, про що мислилася людина, про що він говорив. Значить, питання, що є філософія, потребує відповіді, і Гайдегер зразу ж вказує на те, що відповісти на це питання можливо, лише опинившись у філософії. Неможливо відповісти на це питання якимись пояснювальними тезами чи історичним наративом, чи історіографічним наративом. Відповідь є змога людини опинитися в мисленні. І тут він вже зразу ставить таке питання, а якщо людина опиняється в мисленні, чи не є це певне відчуття? Тобто, якщо людина опиняється в відповіді на питання, що таке філософія, чи не є це певне відчуття? І якщо це відчуття, чи не загрожує нам тут просто потрапити в якийсь вир незрозумілих афектів, і зразу відповідає на те, що ні, ми не маємо говорити про якісь незрозумілі ефекти, і посилається тут на Андре Жида, каже, що з найкращими почуттями робиться погана література. І він каже, це актуально і для філософії. Не треба обманюватися, що будь-яке відчуття може привести до гарної філософії чи до гарної літератури. Ми маємо виявити, яке саме що це саме означає відчувати, що людина опинилася в філософуванні, опинилася в мисленні, опинилася у відповіді на питання, що є філософія. Але почати тут, я би сказав, треба з наступного. А що таке мислення в принципі? І як можна відповісти на це питання? В роботі «Вклади до філософії від події» «Beiträge zur Philosophie» von Ereignis, Гайдегер описує наступним чином, що вияв людиною, що все суще є, є певні предмети цього сущого, і сама людина, яка виявляється навколо цього сущого і усвідомлює себе певним центром того, що вона виявила, оце і є певний стан, в якому людина починає усвідомлювати, починає мислити про те, що взагалі є, да, що є взагалі, ну, навколо, хто вона така і так далі. Тобто з цього починається мислення, і можна сказати, це можна охарактеризувати словом здивування. Тобто певний вияв, що дещо є, і те, що не зрозуміло поки що це, так? Але ми вже розуміємо певний аспект сущого в його бутті. Тобто це можна, в принципі, охарактеризувати достатньо таким простим прикладом, на який посилається Гайдегер. Він каже, ну якщо ми показуємо, от, що це, і кажемо, це дерево, то ми виявили певний аспект сущого, який ми назвали деревом. Ми можемо далі розвивати цю думку і сказати, а що це таке, те, що ми назвали деревом? І розглядати його з точки зору фізики, з точки зору хімії, з точки зору біології, ну не біології, а ботаніки і так далі. Ми не знаємо, що ми назвали. Але в людини є певна здатність називати щось чимось. І ось цей принцип інтерпретації світу, інтерпретації навколишнього і навіть інтерпретації себе, і закладений в саму основу мислення. Тобто ми не знаємо, що є навколо, але ми інтерпретуємо його певним чином. Причому здатність до інтерпретації навіть перетворює певним чином цей світ. Тобто ми можемо через ось таке заперечення сутності чогось, як чогось, наприклад, заліза, перетворювати його на знаряддя праці чи знаряддя війни.
Ми можемо це ж залізо перетворювати колись через техніку на літак, на машину, на будь-що. Тобто це є просто аспект сущого, який ми через називання його чимось іншим це перетворюємо. І це вже є певна унікальна така здатність людини по відношенню до інших істот, які нам відомі. Ми знаємо, що в багатьох істот, в тварин і так далі, є певний цикл життя, але ось цієї здатності мислити, тобто здатності інтерпретувати, називати щось чимось іншим і таким чином перетворювати його, перетворювати навколишній світ і так далі, а ось ця здатність – це людська. І Гайдеггер вказує, що здатність до інтерпретації починається з того, що людина виявила, що є щось, що може бути інтерпретованим. І навіть виявляє себе як цього інтерпретатора, який перетворює навколишнє. Ось цей вияв і цей подив і є початком філософії, початком мислення. Можна зразу сказати, що тут можна говорити про переляк, про який Гайдеггер теж вказує і в «Бутті та часі», і в вкладах до філософії. Тому що одна справа – це виявити світ і бути інспірованим тим, що я виявив, і якось діяти по відношенню до нього. Інше питання – це певна відповідальність за виявлене. Тобто, і це відповідальність за виявлене суще, відповідальність за виявленого самого себе і певне усвідомлення здатності оце все перетворювати. Тобто, це завжди є певна до цього невизначеність цього сущого і відповідальність людини за те, яким суще буде, тому що людина може його перетворювати. Тобто це може бути здивування, може бути переляк, може бути щось ще, але це ми поки що не будемо про це говорити. Тобто ось цей початок, або грецькою архе мислення, Гайдеггер називає в здивуванні, у тому здивуванні, що є буття сущого, що людина виявила, суще є, і я знаходжусь з ним в певних відносинах. Ось це архе філософії, як початок, не можна сказати, що воно має тільки конотацію ось нашого початку, як ми його розуміємо, тому що грецьке архе – це серед іншого і той, хто править. Тобто ось цей початок – це є і панівний елемент. Тобто не можна говорити, що колись людина в якийсь час історичний виявила суще, це було початком, ну а далі вже якось воно там розвивалося. Він каже, ні, ось це архе мислення, воно йде в ногу з тим, як, в принципі, історична людина живе, і ось це і є історія мислення, історія буття. І взагалі сам предмет історії можливий, що він з'являється саме тоді, коли людина дає собі раду, що вона є і є навколишнє суще. Тобто, ось початок мислення і початок історії – це один і той самий момент. Тобто, мислення як таке історичне. Єдине, що розбіжність чи відмінність історії і історіографії, за думкою Гайдеггера, ми ще розберемо. Тобто не можна думати, що історичне мислення і історичність мислення, про яке я тільки що сказав, це те ж саме, що наша історіографія як певна гуманітарна дисципліна, гуманітарна наука. Отже, з архемислення трохи розібралися. І Гайдеггер вказує наступне. Але наше питання, що є філософія? Що це таке філософія? І для того, щоб відповідати на це питання, ми вже проговорили, що ми маємо опинитися в мисленні для того, щоб на нього відповідати, Гайдеггер вказує, що ключ до цього лежить саме в грецькому терміні «філософія». Ну, тому що в нас філософія грецька, великої різниці нема, німецької філософії, да? Грецька філософія, чи філософія, як правильно наголос ставити. І він вказує на те, що саме грецьке слово і є відповідь, і є шлях, і є такий путівник по відношенню до того, що є таке філософія.
І саме ось такий семантичний розбір грецького слова, грецької мови, і може нам допомогти встати на шлях відповіді на питання, що таке філософія. І грецька мова, чому він саме про неї говорить, як про справжню мову філософування, він каже, вона дійсно не схожа, є відмінності певні від наших мов, тому що грецька мова, промовляючи, вже включає в себе те, що вона говорить. Тобто вона не говорить знаками, але вона виведена з буденної дійсності. Тобто, якщо є певний предмет, який людина спостерігає, будь-який, то давньогрецька мова за своєю семантичною структурою описує його. Вона не вигадує якийсь знак для нього, а описує його в його функційній дійсності, скажімо так, його функційності, в тому, як він виявлений. Мені складно буде навести для цього якийсь давньогрецький приклад, але я приведу німецький. Ну, бо все ж таки з німецькою мовою в мене більше пов'язано. Простий німецькомовний приклад. Ручка. От ми говоримо ручка. Що тут у кожного є там? Да? А що нам говорить ось цей знак? Що нам цей знак говорить про предмет? Майже нічого. Тільки якщо ми знаємо, що ручка означає ось це, чим ми пишемо, тоді ми пов'язуємо означуване і позначне. А от німецькою це буде кугельшрайба. Кугель – це шарик, а шрайба – це писалка. Да? Шарикова писалка. Ось це вже трошки ближче. Тобто, за своєю семантичною структурою, шарикова писалка вже описує той предмет, яким ми пишемо. Це приклад такий з німецької мови. А от давньогрецька мова, вказує Гайдегер, що вона набагато більш кореспондентна до дійсності, до того, як дійсність виявлена, ніж навіть мова німецька. Хоча Гайдегер зазначає, що саме німецька мова і давньогрецька, вони найкращі для філософії, саме через їх відповідність, саме через їх кореспондентність до сущого, як воно виявлене, тобто до сущого в його бутті. Все ж таки вказує Гайдегер, що я знаю багато прикладів з німецької мови, але, вказує Гайдегер, давньогрецька набагато в цьому сенсі досконаліша. Тому саме давньогрецька мова через свою кореспондентність являється мовою філософії. Але чому саме ось цей опис, тобто відповідність мови і дійсності, є філософією? Тут Гайдегер посилається на метафізику Аристотеля, на певні діалоги Платона, серед іншого Теетет, коли він вказує, що саме питання, що таке суще, це і є початок, те, як ось це грецьке слово філософія взагалі сформувалося. Тобто, нам треба починати для того, щоб зрозуміти це грецьке слово філософія, приблизно з Платона, Аристотеля, Сократа, вказує Гайдегер, а не з Геракліта чи Парменіда. І отут цікаво, тому що він вказує, Геракліт і Парменід за їхніми творами взагалі були, скажімо так, філософами більшого масштабу. Він вказує, але філософи більшого масштабу не означає зараз якісь порівняння, а означає, що це мислителі іншого виміру. Ось зараз ми розберемо, що таке ось ці, тобто іншого виміру мислення. Інший вимір мислення – це означає, по суті, певний стан відповідності людини ось тому виклику, який ставить перед людиною саме буття сущого. Тобто ми вже з'ясували, що людина опиняється в певному стані, стані подиву, коли вона виявляє навколишнє, що воно є як певний предмет, і він сам тут є. І це певна ситуація для людини, це певна ситуація, в якій він перебуває, і ми вже проговорили, що це може бути ситуація подиву, якоїсь інспірації, а може бути ситуація жаху. Тобто ось ця ситуація – це є певний виклик для людини. Ось тут виклик мислити, виклик бути відповідальним за мислення. І ось тут
по суті, вказує Гайдегер, що може бути різна відповідь на цей виклик, тобто різна відповідність по відношенню до цього виклику. Причому німецькою мовою це просто ідеально прослідковується, саме семантично, там «entsprechen» як відповідність, «zuspruch» як певне звернення, да, і «sprache» як мова. І ось з цим семантичним коренем «sprache» пов'язано теж багато термінів, через яке він певним чином пояснює ось цей простір комунікативності, скажімо так. І тому в нього настільки багато ось мова, яка має дуже багато ще посилань на інші слова, які мають відношення до людської ситуації. Ось саме тому він так розвиває сильно ось це поняття і філософську категорію мова. Ось, отже, Геракліт Епарменід, вказує він, це мислителі, які знаходилися в певному вимірі відповідності до того виклику, який ставить перед людиною буття, певним чином заганяючи його, чи роблячи так, що він опиняється в ситуації мислення. Але з'явились в давньогрецьких полісах таке явище, як софісти. І софісти – це були люди, які профанізують, по суті, ось цю здатність бути відповідним до виклику буття. І таким чином мислити, і таким чином називати суще чимось. А ось ця профанізація призвела до того, що, по суті, те, як ми знаємо дійсність, ось ці позиції були тривіалізовані. І саме тому з'явилися такі люди, які стали захисниками ось цього знання, ось цієї відповідності до виклику буття, відповідності в стані мислення, відповідальності, я би сказав би, за нього. І ось це саме і стали ті філософи, починаючи з Сократа. Тобто вони певним чином спростовували ось це тривіалізоване знання софістів для того, щоб пояснити, є щось ще, що викликає до мислення і що ми не можемо вхопити ніколи повноцінно. Сократ, він робить що? Він будь-якого, скажімо так, зазнайку виводить на те, що ні, а не ти нічого не знаєш, ні я нічого не знаю. Ми не можемо вхопити сутність, ми не можемо вхопити усію. І ось ця усія завжди, от якось вона більша, ніж всі наші з вами умовиводи і так далі. І завжди можна йти далі, практикуватися якимось чином більш витончено, більш глибоко ось у цій мудрості. Отже, з'явилися захисники через те, що софісти намагалися тривіалізувати мудрість, по суті, мислення і виклик. Отже, ось ці захисники і стали філософами в тому сенсі, в якому грецьке слово філософія, яке, як ми вже сказали, і є певним напрямом і відповіддю на питання таке, що є філософія, ось ця філософія постала з Платоном, Аристотелем, Сократом і далі, як захист від тривіалізації поклику буття, виклику буття. Отже, а якщо ми говоримо, яка ж все ж таки в Платона і Аристотеля була центральна ідея, то це все ж таки ідея сутності, ідея усії. І якщо, вказує Гайдегер, Платон, наприклад, і шукав відповідь на те, що таке усія, що таке сутність, все ж таки через поняття айдея, да, чи ейдос, і в ідеалізації, в ідеалізмі, в світі ідей, він шукав відповідь на те, де знаходиться сутність речі, то Аристотель через енергія, да, він знаходив його в формі. Тобто, але і так всі шукали сутність речі. Тобто відповідь на те, чому предмет є самим собою, а не чимось іншим. Чому у всьому предметному світі, у світі множинності, ми якимось чином розрізняємо
всю множинність ось цього сущого, цих предметів. Як ми можемо це пояснити? Тобто, з одного боку, це ідеї, які впливають на них, і є абсолютними формами, абсолютними сутностями, які дають нам змогу розрізняти, а ми лише через анамнезис пригадуємо, як це казав Платон, пригадуємо власний досвід душі, який дозволяє нам долучатися до розрізнення предметів, а таким чином до мудрості. Або Аристотель, який каже, ні, сутність предмету не може лежати поза самим предметом. Якщо це його сутність, то вона в ньому, а не десь у світі ідей. Тому це два різні підходи, але що в них спільного? І один, і інший відповідає на питання, що є суще. Що таке сутність сущого? Що таке присутність присутнього, можна сказати? Тобто, ось це ключове питання ось цієї філософії, яка постає в певний момент як відповідь на питання, як захист мислення як такого. Отже, цікаво, що серед іншого Аристотель вживає слово епістеме. Епістеме, яке часто перекладається як наука в нашому сенсі і в сьогоднішній нашій модерній добі. І Гайдегер вказує, що тут дуже обережно треба відноситись до цих слів, тому що наша наука має саме модерні новоєвропейські конотації, а от якщо глибоко семантично розібрати поняття епістеми, то це буде відповідальність. Тобто ось епістема як наука і та людина, яка займається науками, то це ось в тому семантичному значенні відповідальність за те, яким чином суще є. Тобто це і є, по суті, той, хто займається науками, це відповідальний за те, яким чином суще є в своєму бутті, тобто є так, як воно є. І ми вже розібрали, що, ну, виходить, можна сказати от таке формулювання, що філософ – це той, хто відповідає поклику буття, є відповідальним за вияв сущого і утримання сущого в полі зору чи аспектів сущого. Тобто, давайте ще раз, філософ – це той, хто відповідає поклику буття чи виклику буття, є відповідальним за вияв сущого і утримує це суще в полі зору. Тобто, здатність до того, що в грецькій називається теорейн чи тхеорейн, від цього теорія, там, споглядання і так далі. Це відповідальний за споглядання у відповідності до того виклику, який є початком мислення ось цього філософа. І далі Гайдегер вказує, окей, а яким же чином ми можемо опинитися ось в ситуації мислення, якщо ми сказали, що наук недостатньо, якщо ми сказали, ну, наук в новоєвропейському сенсі, якщо ми сказали, що просто якісь виклади історіографічні про історію філософії, цього недостатньо. Яким чином ми можемо опинитися в ситуації мислення, тобто у відповіді на питання, що таке філософія? І, ну, він різними такими метафоричними речами відповідає, я там декілька виписав, якщо що, під час дискусії зможемо розібрати більше. Тобто, це мій переклад з німецької, якщо філософи – це ті, до кого буття звертається, щоб вони говорили про нього, то в нашій розмові з філософами до нас має звернутися буття сущого. Тобто він каже про те, що це ось здатність опинитися, це проходить через діалог. Діалог з філософами. Тобто ця річ відбувається діалектично. І ось цей діалог з філософами має відбуватися таким чином, для того, що ми маємо усвідомити, відчути, можливо, відчути дійсно, що керувало філософом, коли він вів ось цей свій діалог, ці свої розмисли і так далі, і вступити в діалог з ним. І у цьому пошуку початків мислення філософа і діалогу з ним може відбутися от момент, коли
до нас звертається буття сущого. І ось це і є момент філософування. Ось це і є здатність опинитися у відповіді на питання, що таке є філософія. Тобто ми можемо говорити про такі речі, як відповідність, вслухання, увага, відповідальність і так далі, до, по суті, ось цього виклику буття. І як же це може бути, ось що нас може на це, в принципі, ось дати нам якийсь напрямок, як тут рухатися? І тут він каже, що, в принципі, традиція, да? Überlieferung німецькою мовою, Überliefern – це щось доставляти. У нас ось цих конотацій немає, але він навіть вживає тут різні і грецькі слова, і англійське слово deliver. Так? Тобто ось традиція – це щось, що доставляє до нас ось цю мудрість, ось цей виклик. І через традицію, через ось це вивчення історичності мислення, ми можемо доторкнутися до ось цього початку мислення, чи архе мислення. Тобто це не тільки початок, але це те, що володарює в мисленні архе. Але він каже, тут зазначає, що будьте уважні, що те, що я називаю традицією, не як просто копання в традиції, а як befreien, тобто як вивільнення ось цієї думки, цього архемислення з історичності. Це, він каже, я описую в шостому параграфі, дуже ретельно в шостому параграфі Zeitungszeit, де я називаю це деструкцією історії онтології. І деструкція, не треба думати, що це якесь знищення чи ще щось. Ні, деструкція історії онтології – це певний метод, за яким архефілософія вивільняється з цієї традиції, як Überlieferung, те, що доставляє. І ось так відбувається, по суті, діалог з філософами. Однак ми ж тут проговорили багато таких речей, як якесь слухання, якась увага, якесь здивування, якесь переляк від того, що може бути виявлене ось в пізнанні. І тут ми підходимо до того, що ми виявляємо настрої. В принципі, те, що було описано, це певні настрої. Подив – це настрій, це певна налаштованість людини. І інколи можна здивуватися, а потім осмислити, що я взагалі побачив, що викликало моє здивування, що викликало певну ось цю, те, що називається, екзистенційна відкритість. Тобто людина, дивуючись, певним чином виявляє щось нове, що розширює горизонти його сенсів, горизонти його смислу, і так він опиняється в ситуації осмислення чогось іншого. Але це відбувається через подив, розширення горизонту сенсу, через, можливо, трансценденцію, якщо ми можемо вживати тут такий термін, тобто через певне переживання. І дійсно, в своєму проєкті екзистенційної аналітики, який описаний в «Бутті та часі», Гайдегер дуже багато уваги приділяє саме ось цим відчуттям, переживанням, всьому іншому, тому що ми, на жаль, в рамках цієї доповіді розібрати не зможемо, але ось цей настрій, він є певним мотивом, який проходить через всі роботи Гайдегера, хоча в ранніх роботах в Zeitungszeit, в «Бутті і часі», він це називає поняттям Befindlichkeit. Befindlichkeit, яку російською мовою Бібіхін переклав якраз положеність. Але розположеність, воно не передає оце слово Befindlichkeit, тому що «finden» – це знаходити. Befindlichkeit – це ось певне таке самознаходження. Тобто ось це дати собі раду, що я є. Да? Я себе знайшов. Це Befindlichkeit. Але воно переживає, він каже, те, що в онтологічному сенсі є Befindlichkeit, це в Zeitungszeit він так каже, в онтичному сенсі, тобто в певному, є Stimmung, тобто настрій. Да? Тобто настрій і Befindlichkeit – це певні еквіваленти, хоча настрій – це певна тривіалізація поняття Befindlichkeit, тому що вона зразу нас якось відсилає до психології, а
Тут ми маємо бути уважним, що психологія – це певна гуманітарна наука, а підставою будь-якої науковості в модерному часі все ж таки є ось цей онтологічний вияв сущого, здатність створити поняття, і вже на них, на цих підставах вибудовуються всі науки. Тобто науки новочасної доби не можуть визначитися остаточно з власним методом та предметом, а отже і не можуть обґрунтувати метод і предмет власними засобами. Їм постійно щось ще треба. Отже, суть в тому, що ми приходимо до настроїв. І він, серед іншого, згадує метафізику Аристотеля і теетет Платона, де один і інший вказує ще раз на здивування як архе філософії. І у Платона в теететі він знаходить таке як патос філософування. Тобто він виводить, що здивування як патос це архе філософії. Ще раз, здивування як патхос – це архе філософії. З здивуванням ми розібралися, архе розібралась, філософію розібралась, а от патхос треба розібрати. В нас є слово пафос, яке вже зовсім інше якесь має значення. А от що таке патхос в грецькому сенсі? Це можна описати як пристрасть, але можна описати як страждання, витривалість, ну і можуть бути ще якісь тут позначення. Але, в принципі, ось цих патхос як пристрасть, страждання, витривалість, на цьому можна певним чином обмежитись. Тобто здивування як патхос – це архе філософії. Певний настрій, який потребує йти в ногу з тим, що ми називаємо мисленням, це і є філософування. І людина – це істота, яка, по суті, через екзистенціювання, власне, через відчуття і мислення, скажімо так, вона взагалі от здатна до цього філософування, як, по суті, ну, того, що ми розібрали, інтерпретації дійснення, його перетворення і так далі. Тобто Гайдеггер також в початку вказує, що те, що наша доба називається атомною добою, да, і те, що є ось ці науки, які на сьогоднішній день вже перетворюють техніка і все інше, це підтвердження того, що в певний момент людина розімкнула суще як щось, що вона може сама назвати, що воно таке є, і в залежності від того, як вона це називає, називає щось як щось інше, воно таким і стає. От техніка – це підтвердження тому, що ось ця історичність мислення певним чином перетворює дійсність. І взагалі, що таке дійсність, що таке раціональність, що таке всі інші слова, це виводиться ось з цього, я би сказав, онтологічного, або, як Гайдеггер іноді навіть «Бутті та часі» каже, до онтологічного простору. Можливо, тут він десь і вказує на той інший вимір мислення, в якому, на його думку, відповідали Геракліт і Парменід. Але вказує Гайдеггер, чи є здивування взагалі-то єдиним настроєм філософії, чи можна так говорити? І чи не стає, наприклад, з часів Декарта сумнів настроєм філософії? Тобто сумнів – це теж певний настрій, і він починає певним чином домінувати. Тобто ми ставимо питання не просто, що таке суще, а що таке суще в його достовірності. Ми потребуємо певний метод, певну методологію, за якою ми можемо дійти не просто до вияву сущого, а до сущого вияву і потім чіткому, достовірному встановленні, що воно таке є. Чи задовольняє нас потім ось це визначення? Чи являється воно певною універсальним і загальнозначущим? Це питання. Але все одно ми йдемо через певний метод, і ми приходимо до методу через сумнів. Нам недостатньо просто визначити і назвати. Ми хочемо це перевірити. Ми йдемо через сумнів. І ось тут конотація німецьких слів «цвайфель» як «сумнів» і «ферцвайфелунг» як «відчай», інколи він вживає, тобто це можливо навіть настрій відчаю. Якщо нас не задовольняють ті сенси, які ми надаємо ось цьому буттю сущого, чи сущого і предметам сущого, от через цей відчай
і через сумнів ми знаходимо інші можливості таки встановлювати, що таке є суще. І що це таке, а ну і людина це теж суще. Людина виявляє суще і себе як сущого. Єдине, що в «Бутті та часі» Гайдегер пояснює, що сутністю цього сущого, тобто сущого людини, є його знання про те, що він є. Тобто з усього сущого є певне, яке знає про те, що воно є. І це і називається дазайн. Тобто екзистенція – це знання про те, що я є. І якщо людина знає, що є все суще, то вона знає, що є оце суще, якому мова йде про самого себе. Тобто людина – це певне суще, в бутті якого мова йде про нього самого. Ось це певна специфіка. І це і розмикає ситуацію ось цієї людини. Бо вона ось це знає, вона знаходиться в стані ось цієї befindlichkeit, мислення, настрою і навіть певної те, що він називає geworfenheit, закинутості. Закинутості в світ, в якому вона має його якимось чином називати, має давати собі раду, що воно таке все навколо нього. І через це можуть бути у філософуванні і настрої переляку. Тому що ось настрій переляку – це якраз відчуття полишеності буттям. Тобто, якщо людина не відчуває здивування від нових сенсів, від розширення горизонту сенсів, то вона може відчувати полишеність буттям, і це є настрій переляку. Тобто, ось тут ціла палітра певних настроїв. І тут Гайдегер вказує на те, що... палітра настрою, але все одно не можна зводити до будь-яких афектів ось ці настрої. Є певні настрої, які можуть бути архе філософії. І вказує Гайдегер на те, чи взагалі новочасна доба має обмежитись ось цим сумнівом, як своїм методом і як архе філософії, чи може бути якийсь інший настрій, який буде домінувати і який може завершити, по суті, ось цю новочасну добу з всіма її тенденціями. Він ставить це питання, відкрите таке питання, ну і він зазначає те, що я, в принципі, не сказав, що певна впевненість – це те, до чого може призвести метод, тобто ось цей декартівський підхід, що треба дуже чітко окреслити і встановити, що таке є суще, може призвести до такої наукової впевненості в тому, що мої аргументи і мої положення правильні. І отже він каже, що по суті те, де ми зараз перебуваємо, це жах та острах можуть бути перемішані з надією та впевненістю. І це і є ось ці настрої, в принципі, філософії. Можуть бути ці, можуть бути інші, можуть бути подив. Але питання постає про те, а чи може бути ще якийсь початок філософії? І тут він каже, що вслухання в буття, увага до буття може підказати людині взагалі, чи може бути новий початок філософії. Я так коротко скажу, що в роботі Байтреге, цього філософії, він якраз і займається ось цим іншим початком. Це те, що сьогодні ж знову ж таки ми не зможемо розібрати, але це цікава тема для, можливо, іншої дискусії. Ну, закінчує Гайдегер цю свою доповідь, по суті, словами, що взагалі-то найголовніше – це все ж таки спроба діалогу і спроба потрапити в філософію. І як це відбувається, ми, в принципі, в певних рисах сьогодні описали. І закінчує він цитатою з Аристотеля, що буття сущого багатьма шляхами виступає на світло. Да? Буття сущого багатьма шляхами може виступити на світло. Ми не знаємо, як воно може виступити на світло і в якій ситуації може відбутися ось цей подив і ось в якій ситуації людина може опинитися в стані знаходження в самому питанні і в відповіді на це питання, що таке є філософія. Гайдегер лише закінчує цю доповідь словами, що я сподіваюся, що можливо так чи інакше ось
такий діалог може відбутися у всіх його, всіх, хто приймає в ньому участь. І, можливо, ну, і це, по суті, є сутність філософування. Отже, я тільки можу сказати, що я тут до цього сподівання Гайдегера можна тільки приєднатися. Дякую за увагу, і ми можемо перейти до діалогу. Якщо є у когось якісь питання. Ви з ним згодні? У якому питанні? Ну, взагалі, з чим ви погоджуєтеся? Ну, дивіться, я... Да, мені подобається багато того, що він пише, тому багато в яких позиціях згоден. Якщо ви не згодні в якихось, скажіть, в яких виникає питання, і давайте поговоримо про це. Що найбільше для вас в точку, для вас? Ну, ви його прочитали, я не читала його, от ви його прочитали, розказали, зараз з ним познайомили. Що для вас найбільше, не знаєте, як з вашої філософії прийшло до... Дивіться, ось те, що ми сьогодні розібрали, це його одна певна промова, яка дійсно відсилає до інших книг. Тобто я перерахував там як мінімум 5 більш фундаментальних робіт, які так чи інакше пригадуються по ходу читання ось цієї роботи. Що я можу виділити таке от в точку, ну це дуже важко. В принципі, 90 томів на сьогоднішній день Гайдегера у мене є там, ну, вже більше 10, я потихеньку замовляю з Німеччини. Тобто це величезний комплекс певних питань, але ось саме питання екзистенційної аналітики, це, по суті, те, що мене цікавить на сьогоднішній день в Гайдегері найбільше. Тому що він описує ось цю специфічну ситуацію людського буття, того, як воно є, які виклики екзистенційні можуть бути існувати в людському бутті, і навіть надає певні, не методологію, але може навіть якісь методичні кроки по відношенню до того, як людина у власній екзистенції на певні виклики може відповідати. Ось це от в точку, це для мене на сьогоднішній день екзистенційна аналітика. Да, будь ласка. А можна певною мірою казати, що Гайдегер він відбирає Бога у теологів, тому що теологи вони розглядають саме абсолют як дещо суще, тобто якесь досконале суще, творець всього сущого, який сам в свою чергу є чимось сущим. А Гайдегер він робить абсолютом буття. Тобто, чи можна казати, що певною мірою він говорить про те саме, що і християни, але з інших позицій? Я не можу сказати, що він відбирає Бога у теологів. І щодо Бога, наприклад, у Гайдегера дуже чітко вказано в роботі «Лист про гуманізм». В кінці він каже наступне, що для того, щоб взагалі бути в змозі вживати це поняття «Бог», людина має вживати його з екзистенційної ситуації священного чи з екзистенційної ситуації сакрального. Тобто ось це переживання чогось священного уповноважує людину на взагалі вживання цього поняття Бог. Тобто, що таке Бог, ми не можемо пояснити, розказати, але ось те, що нас уповноважує на розмову про це переживання священного. Це перше моя відповідь. А друге, чи відбирає він Бога у теологів? Ну, важко про це говорити, тому що Гайдегер вказує, що філософія також це певна онтотеологія. І що таке теологія, наприклад, в Аристотеля, який вплинув на Гайдегера? Так чи інакше, той же Аристотель теж приходить у метафізиці до певних положень теології, вказуючи на те, що певне перше джерело, перша причина, вона має бути. Це просто випливає з роздумів Аристотеля. Тому що він пояснює, от як все суще відбувається, як форма, як матерія, як все інше. А потім вже ближче там, до 12-ї книги метафізики, він приходить, що ну, от ми все проміркували, але не вийде у нас ця концепція повноцінною, якщо ми не проміркуємо певну першу причину, яка є причиною всього, але на неї нічого не спричиняє, її ніщо не спричиняє. Це необхідно. І тут вже теж є певні теологічні засади. Звісно, ми можемо згадати там 12-те
сторіччя, коли дійсно у дискурс потрапило це поняття теологія в Європі більш вживано, більш широко. Але ми не можемо зводити поняття теології лише до якоїсь окремої традиції. А якщо ми не можемо його зводити до традиції, і воно не є тим, що належить комусь, а воно є певним загальним, то як ми його можемо в когось відібрати, якщо це загальне, певне? Можна казати, що Бог Гайдегера відрізняється, наприклад, від Бога Піфагора чи від Бога Аристотеля, ну, від Бога Аристотеля, принаймні? Я не буду відповідати на це питання, воно дуже складне. Не можна говорити, я взагалі не знаю, як говорити про Бога Гайдегера, тому що єдине, що я знаю, це заключні положення, заключний параграф роботи Байтреге, там, де Гайдегер каже про der letzte Gott, да, останній Бог. Я думаю, що це в нього метафора певна, але до того я ще не дочитав, на жаль. Тому навіть от як ця метафора, як її пояснити, я зараз не зможу, але ну, я там місяць-два я поясню. Я тобі я запам'ятаю твоє питання і відповім на нього. Да. А ще питання. Таке, чи є у вас точки дотику між філософією Гайдегера і естетикою? Є якісь напрямки, які вони співзвучні, або що саме це питання відповідає в тому сенсі? Є. Є окремі роботи Гайдегера щодо естетики, і розумієте, тут можна взагалі поставити питання більш широко щодо певних практик людини. Естетика, в принципі, якщо ми спробуємо говорити про діяльність, тобто естетику ви маєте на увазі, напевно, зараз як наука про прекрасне. Тому що, в принципі, таку конотацію естетика набула в 18 сторіччі разом з Баумгартеном, коли він вжив, в принципі, естетика як наука про прекрасне. Але естезіс з грецької – це відчуття. І якщо ми згадуємо Аристотеля, то взагалі початок пізнання це що, ну, пізнання це естезис та ноезис. Тобто естезис як відчуття, і ноезис як мислення. Тобто згадуємо і того ж Канта, який починає з трансцендентальної естетики, да, свою роботу. І, тобто це спочатку треба щось відчути, а потім ми можемо вже через перцепцію осмислювати, по суті, що воно таке є, що ми відчули, і отак відчувати світ. Тобто, якщо все ж таки ви мене питаєте про питання от наука про прекрасне, то Гайдегер намагається знайти взагалі певний ґрунт, певну причину того, що визначає людину людиною. І якщо ось цей ґрунт знаходиться, то інші практики серед іншого, творчість, серед іншого, ну ми ж можемо далі йти там по всіх практиках, можемо Аристотеля зараз згадати, який теж там розбирав практичну філософію, як політика, етика, економіка, да, риторика, ну це вже не практична, а теоретична, як метафізика, математика, фізика і риторика, поетика, як поезис, от комплекс певних людських практик. А яке перше джерело ось цього? Да? Тобто, якщо ми говоримо про перше джерело, то інші практики, серед іншого мистецькі, можна вже більш, ну, взагалі узбагнути, чим воно є в бутті людини. Але все, про що ми говоримо, це є в бутті людини. Тобто, питання, що таке буття, воно наскрізне. А з перспективи цього можна в рамках буття відповідати на певні напрями практик. Будь ласка, ваше питання. Да, Захар, будь ласка, да. Лакан казав, що речі – суть не речі, а минуле. Тому, відповідаючи на питання, що таке філософія, або що таке філософія Гайдегера, чи не тікаємо ми, ну, називаючи щось, казати, там, що, відповідаючи на питання, що, чи не тікаємо ми від розмикання буття? Ну, по-перше, я скажу, на моє переконання, я не є фахівцем з Лакана, але дещо в
все ж таки вивчав, і ми разом з тобою слухаємо лекції з цього приводу. І, да. Да-да. На моє переконання, все ж таки, Гайдегер сильно вплинув на Лакана, і він багато що читав. Взагалі, Гайдегер вплинув сильно на французів другої половини ХХ століття. І питання того, що Лакан описує все через мову, ну, в принципі, ось це те, чим Гайдегер закінчує ось цю роботу. Можливо, я недостатньо, до речі, чітко на це вказав. Тобто мова як те, що панує над мисленням і поезією. Да? Я сказав, що ми про це поговоримо. Тобто, чому Лакан і Гайдегер вказують саме на мову? І чому нам це не зрозуміло? Як це мова може бути тим, що панує над мисленням? Чи не є спочатку наш акт мислення, а потім ми його якось артикулюємо? Тобто ми створюємо певний знак, певне слово, вже виходячи з того, що ми помислили, що ми пізнали. Чи не є це похідним? Як це мова може передувати? Але тут треба просто розуміти, що мова тут теж певна метафора. І якщо згадувати буття та час, Гайдегер тоді вживає слово не шпрахе німецьке, а реде. І пояснюючи в декількох параграфах, що таке це реде, ну, можна сказати, що це певний такий комунікативний простір. Це простір значень як таких. І треба розуміти, що мова відсилає напряму до грецького поняття логос. І що таке логос? Воно походить від легейн. І Гайдегер навіть проводить паралелі з німецькою мовою «Legein» і «Vorliegenlassen». «Vorliegenlassen» – це, якщо перекласти українською, щось на кшталт «давати лежати перед собою». «Давати лежати перед собою». Тобто предмет – це щось, що лежить переді мною. А предметне мислення – це і є, по суті, мислення от, тієї історичної доби, в якій ми живемо. Тобто мова – це не просто словесність. Мова – це певний вимір логосу, який уможливлює, в принципі, мислення. А в принципі, потім через мислення, як його можливість, якусь дефініцію і якесь слово, якими ми вже як знаковою системою потім обмінюємось. Мова – це не просто знакова система. Мова – це весь комплекс, який починається з логосу як виміру. Виміру, в якому людина розмикає буття. Скажімо так. Ось це мова. Мова – це стан розімкненості. Тому вона з неї, по суті, все походить. Тобто тут я ж кажу, що, можливо, навіть з термінами треба було б подумати, тому що ранній Гайдегер саме каже «реде», а не «шпрахе». А «шпрахе» – це тільки похідний модус ось цього всього. Тобто йде «реде», як ось ця комунікативність, як така логос, йде інтерпретація в Гайдегера, потім вислів і потім шпрахи, як мова. Але я думаю, що тут він вживає саме поняття шпрахи, ось це відповідник саме мова, тому що дуже багато через семантично, через поняття шпрахи, можна вийти на багато кількість інших понять, як entsprechen, відповідати, відповідність ось цьому виклику, як zuspruch, виклик, як, ну, ще якісь, але це ж треба вже вичитувати, да? От, які ще семантичні похідники є від цього поняття шпрахи. Просто в нас, я думаю, люблять тривіалізувати певним чином Гайдегера, не вичитувати повноцінно, як він описує взаємовідносини ось цих от станів, ось цих явищ, а просто взяти якісь терміни і от через них намагатися це пояснити. Тобто я вважаю, що поняття мова в тому, як його Гайдегер вживає, а в нас тривіалізовано. Буде ще питання? Чи ми вже не втомилися? Будь ласка, і потім видам. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, можна сказати, що ядро філософії Гайдегера – це все ж таки екзистенційна проблематика. Адже у всіх підручниках майже його подають як засновника екзистенціалізму. Хоча він сам так, напевно, не вважав. Якщо так подають у всіх підручниках, то це може певним чином суперечити позиції самого Гайдегера, тому що він в «Бутті та часі» багато разів зазначає, що екзистенційна аналітика –
необхідна для того, щоб підібратися до проблематики фундаментальної онтології. Він називає свою філософію фундаментальною онтологією, правильно? Саме так. Тобто нас цікавить питання онтології. Але проблема онтології, як її виявляє Гайдегер, в тому, що ми маємо включити в пізнання онтології ось цей дизайн. Тобто то, те суще, якому йде мова про, по суті, онтологію. Тобто ось це і є фундамент. І він каже, що ті, хто не враховує екзистенційну ситуацію людини, вони полишають онтологію фундаменту. Тому онтологія має бути як фундаментальна онтологія, а для того, щоб фундаментальна онтологія існувала, треба спочатку як ключем скористатися екзистенційною аналітикою дизайн. Тобто, ні, екзистенційна проблематика в нього не є ключовою, це є певний спосіб, як дійти до фундаментальної онтології. А це все, ну, те, про що ви говорили, тривіалізація Гайдегера, напевно. Я вважаю, що так. Він щось писав про визначення сенсу буття Гайдегера. Є така робота? Так. Всі роботи про це. Всі роботи про це, я боюсь, що просто ми, якщо зараз... Ну, це треба робити по буттю та часу, доповіді, і це, розумієте, доповідь по буттю та часу, щоб це зробити ґрунтовно, ну, це можна, наприклад, розбити на 4-5 лекцій, там, мінімально. Писав, і, ну, можливо, на якійсь наступній зустрічі ми зможемо про це поговорити детальніше. Будь ласка, так. Скажіть, будь ласка, чи корелюється якось філософія Гайдегера із якимись окремими елементами ідеології нацизму? Так? Тому що ми знаємо, що він підтримував і був членом нацистської партії. То ось цікаво ваше. А як ви поставили питання, чи корелюється Гайдегерова діяльність з філософська діяльність з ідеологією нацизмом? Значить, з 33 по 45 рік Гайдегер був в нацистській партії. В 33-му він став навіть ректором університету, але рік пробув і звільнився. Його не цікавила якась робота саме кар'єрна, ось в тому плані, як адміністративна і так далі, якийсь там статус кар'єрної посади. Він звільнився. Ну, за словами Бібіхіна, певних статей його я читав, що навіть він там знайшов, коли Гайдегер призначав євреїв на посади, коли вже були на них гоніння. Якщо минулий ректор вже там починав якісь проблеми, то він навіть... Це Бібіхін знайшов такі факти. Звісно, посилаючись на його опубліковані вже в наш час те, що назвали чорними зошитами, це його особистий щоденники, які він писав з 31 по 75 рік, їх опублікували, і там знайшли такі вислови, які охарактеризували як антисемітські, і, ну, і певна... На похорон там свого наставника він не прийшов, наскільки я знаю. А що, а яке це має відношення до націонал-соціалізму, неприходження до похорону? Чи якщо ми просто охарактеризуємо зараз, як таке зло нацизм і будь-яка дія, яку ми характеризуємо як злу, наприклад, не прийти до когось на похорон, то це теж зло, а отже, відповідність, це і є націонал-соціалізм, ну, тоді ось за такою логікою воно може бути, але я не дуже розумію такої логіки. Він дійсно не прийшов до Гусарля, там була в них певна суперечка, аналізувати її важко, я не історик, щоб зараз про це говорити. Декілька слів можу сказати, що розхід в них ідеологічний стався з саме 1927 року, коли вийшла «Буття та час», а от в 10-х, ну, тобто 10-х роках, да, коли в Гусарля питали, що таке феноменологія, Гусарль відповідав, це я та Гайдегер. Да.
Тобто, дійсно, потім Гайдегер посів його місце, в нього, коли той вийшов на пенсію, навіть заборонив йому Гусерлю приходити в бібліотеку. Чому? Ну, ми зараз не знаємо, можливо, Гусерль приходив і якось там керував так, як він, по суті, керівник. А ну, в них був цей конфлікт, так. І дійсно, вони потім навіть родинами перестали спілкуватися, і навіть сповіщення про те, що родинами ми більше не спілкуємось, Гусерль відтримав від дружини Гайдегера, а не від самого. Він навіть не захотів йому написати. Який в них був особистісний конфлікт, це можна довго історично аналізувати. Про ваше питання щодо націонал-соціалізму я відповім словами Гайдегера з вкладів до філософії, там, де він порівнює в розділі, де він аналізує, чи може бути фольксфілософії, тобто філософія народу, чи може бути філософія народною, як грецька філософія, чи німецька філософія і так далі. Він каже про те, що ось те, як намагаються зараз філософські певні ідеї вкласти, наприклад, в політичні ідеї, чи в якісь, чи, наприклад, в догматичні, він називає це з одного боку пропагандою, з іншого апологетикою. І каже, що ні пропаганда, ні апологетика не має відношення до філософії. Тобто через ось ці соціально-політичні рухи неможливо дійти до того, до чого Гайдегер йде у своїй творчості. І він про це чітко вказує. Ні через будь-який догматизм до цього дійти неможливо. Ні через пропаганду політичну, ні через апологетику, як це робить там догматична певні церковні інституції. Тобто, в суті своїй діяльності, а я так розумію, це ваше було питання, я вважаю, що пропаганди не має ніякого відношення до філософії, Гайдегер про це вказує, отже, там ніяк зв'язку між сутністю роботи Гайдегера і якоюсь ідеологією, я вважаю, немає. Питання? Зараз в мене просто зауваження. Зараз ось в російських наукових колах мусується ця думка про те, що Гайдегер нацист, а ми його тут взагалі якось позносимо, і, ну, ось таке все інше є. Та там таке відбувається зараз, що, чесно кажучи, я не знаю, як взагалі на це реагувати. Окей, втомились, чи ще питання? Давайте ще питання, може, одне. А чи немає певно протиріччя у ваших словах щодо таких двох аспектів гайдегерівської філософії? Це щодо залежності філософії від мови безпосередньої, ну, наприклад, давньогрецької мови, і щодо неможливості народної філософії, про яку ви казали пізніше. Але якщо філософія напряму залежить від певної мови. Ось, наприклад, давньогрецька мова була найбільш адаптованою для філософії, відповідно, в час античності лише в давній Греції, ну, серед європейських народів зародилася філософія. А ну, чи немає тут протиріччя? Угу, я зрозумів. Тобто, що ми можемо сказати, що це певна народність, да, греки. І тому філософія належить саме їм. Ну, тут з питаннями народу, нації і так далі треба ще розібратися, тому що це теж модерні поняття. Греки були жителями полісу, вони не були ні народом, ні, вони були жителями полісу. І от класифікація їх, ось, суспільно-політична, була за принципом громадянин-не-громадянин, там раб чи, може, вільний, і де живеш. Да? Живеш при одному устрої, живеш при іншому устрої і так далі. Ось те, що ви питаєте, що давньогрецька мова, да, вона саме греки нею спілкувалися. Тобто, по суті, ось мова, як, наскільки я розумію, як і розуміє Гайдегер, це певний ну, відповідник мислення. Це те, з чого мислення починається, і воно, якщо є ось ця відповідність і відповідальність, як епістеми, може вилитись в більш чи менш відповідний проєкт мовний, як знакової системи, по відношенню до того, що його породило, що стало його причиною, і що є його архе, що є його причиною, і що є його певним керівником. Тобто, ну, на мій погляд, все ж таки ось цю відповідність, про неї Гайдегер і говорить, що вона необхідно має відбуватись і має відбутись. І таким чином ми можемо сказати, що ті люди,
та людина, можливо, яка може в більшій відповідності вживати ту чи іншу мову, чи створювати мову, у відповідності до того виклику буття, який є архей філософії, ось це можливо і, ну, і уможливлює, в принципі, існування мови як відповідника. Це ж можуть не тільки греки це зробили, але ж це може зробити і ще хтось. А може ще ж бути ще й поезія, яка має, в принципі, яка мовою користується певним чином інакше, додаючи туди певну гармонію. І гармонія, гармонія ось ця, вона теж серед іншого перекладається як відповідність, як, ну, відповідність. Гайдегер вживає там навіть декількома мовами спеціально слово, і він навіть вживає десь кореспонденс на англійській, кореспондентність. Тобто ми знаємо, що теорії дійсності, можемо говорити про кореспондентну, когерентну, консенсусну, і на сьогоднішній день не всі розділяють, що там кореспондентна модель є. Ну, за Гайдегером можемо говорити, що саме вона є, і на цю відповідність, в принципі, здатна та істота, сутністю буття якого є дизайн. Тобто, прив'язувати до якоїсь національності оцю здатність, яка є загальнолюдською, напевно, ми не дуже можемо. Може, тут десь і його лінк до Геракліта і Парменіда актуальний, тому що, як ми вже сказали, він вказує, що ось це філософія грецьке, яке виникло вже після Геракліта і Парменіда, це вже певна спроба філософів захистити від профанізації оцей стан відповідності. Тобто ось це вже навіть, за його думкою, певне таке відхилення. Ну, навіть філософія так такова пішла не з самої територіальної Греції, а з їхніх колоній, це ж самі турси та інших колоній, які були там знаходилися. І сам по собі Аристотель теж не був громадянином. Він не мав громадянства і не приймав участь. Тобто не можна сказати, що він, ну, таким, в такому плані був греком. Він не належав до полісу. Його навіть заклад його навчальний був за полісом. Ну і Піфагор, який там ще до них всіх був, на Сицилію приїхав, тобто теж там в нього і мандри були, і сам хто, він не зрозуміло, і кажуть, що в принципі він міг і з Єгипту щось, ну це вже складно щось там доводити, та? Що він із Єгипту міг щось там позичити і так далі, тобто, да, воно більш таке. Ну, а взагалі-то не треба, я думаю, забувати про такий феномен, як осьовий час Ясперса. Але ось це вже може певним чином протирічити, тому що Гайдегер все ж таки вказує на те, що ось поняття філософія – це суто грецьке поняття, і відповідь на нього лежить саме в тих корнях. А якщо ми говоримо про осьовий час, то ми ж вказуємо, що там є і Будда, і індуїзм, і конфуціанство, які не є греками. Однак тут можна пошукати інший спосіб відповіді. Я не читав таку відповідь у Гайдегера щодо аналітики осьового часу у Ясперса. На мою думку, це може бути відповідь така, що саме цей спосіб, який називається філософія, ось це він є, походить з античності. Але це не означає, що іншим способом, який є не античний, а якийсь там серед іншого осьового часу, китайський і так далі, не може бути також відповідником. Якщо осьовий час – це момент, який відбувся, який створив певні трансформації, певні перетворення, то як його вже реалізували, це вже питання там до кожного окремо. Да-да, будь ласка. У меня будет вопрос о методологии. Но философию можно охарактеризовать как науку, которая, например, философия кибернетики, философия математики. То есть это методология познания мира через кибернетику, математику. Охарактеризуйте, пожалуйста, вкратце методологию, которая в этой работе. Методологию познания мира, причем объективного познания мира. Почему я это дело акцентирую? Потому что субъективно – это с точки зрения человека, а объективно – с точки зрения того, кто создал этот мир. Поэтому есть ли там методология объективного познания мира? Ось саме в цій ви маєте на увазі, чи у Гайдегера взагалі?
Отже, в принципі, з цього починається буття та час. З того, звідки ми взагалі виявляємо поняття. Тобто, ви кажете про об'єктивність, про науку і так далі, а про якийсь науковий метод. Ми сьогодні вже згадали, що науковий... Методологія, це не метод. Окей, наукова методологія, а ми навіть можемо трохи нижче копнути, звідки з'являється методологія будь-якої науки, я би сказав, з спроби створити методичність самого мислення. А от методичність самого мислення мала би передувати якісь наукові методології. А ми вже сказали, що методичність мислення – це приблизно час Декарта. І цим ми тільки закінчили вже нашу доповідь. А от мислення, як таке, і його витоки починаються ще задовго до цього. Тобто, будь-яка наука, гуманітарна чи навіть природознавча, не може визначитись остаточно, що є її предмет чіткий, об'єктивний чи суб'єктивний. Можете вживати ці поняття, якщо вам хочеться, але ці поняття, вони викристалізувалися також приблизно в модерний час, тобто починаючи приблизно з Декарта. Суб'єкт, латинське слово, в грецькому не було. І коли навіть в латинському світі, коли Декарт, латиномовний і франкомовний, вже в середні віки виводив ось ці поняття, це був і не античність, і не рання середньовіччя, це вже був модерний час. І ми просто послуговуємося за цими поняттями, але Гайдегер тут і говорить про історичність мислення і про деструкцію історії онтології саме через те, що ми маємо прослідкувати історичність думки і здатності мислити як такої, а не замикатися на певному періоді. Тому що ми можемо замкнутися на періоді модерну, можемо на періоді схоластики, можемо на періоді там ще, хоча модерн зі схоластикою пов'язаний, і так чи інакше все, можемо на античності. Ну, не можна з однієї аксіоматики описувати все і універсалізувати все під єдину аксіоматику. Питання в тому, щоб знайти саме витоки мислення. Проблема з наукою можна навести, наприклад, навіть математику. Ну, проблема фізики, там фізика переглядає періодично свій предмет. Да? Тобто за Ньютона це були тіла, потім переглянув Ейнштейн, потім там вже нинішня фізика – це питання. Ми переживаємо класичний період, некласичний період, постнекласичний науковий період, де змінюється все. І Гайдегер тут зазначає, не тільки предмет будь-якої науки постійно стає під питанням, а і методологія будь-якої науки так чи інакше змінюється. Тобто в нас був метод верифікації, потім всі погодилися з Попером, що треба метод фальсифікації по відношенню до виявлення наукового знання, наукових фактів. Тобто сама наука з власними засобами не здатна обґрунтувати власний предмет і метод. Вона не знає, що вона така. Хто вона? А що вона є? Ось це питання виходу за межі методологічних настанов в простір думки як такої. І ось тут ось цей простір вияву сущого як такого може через логос назвати предмети чимось для того, щоб дати ці предмети науці на вивчення цих предметів. Як ми і сказали, спочатку ми називаємо щось, що ми не знаємо, що воно таке, деревом. А от потім ми вже задаємо питання, а що це ми назвали деревом, що воно таке є? Ми його побачили, виявили, ось це онтологічний чи навіть доонтологічний простір виявлення сущого. А потім ми кажемо, наука, розберись, що воно ми виявили, що воно з молекулярної точки зору, як воно працює, які цикли його там листя опадає, щось там розквітає в ньому і так далі. Воно вже нам методологічно пояснить. Але спочатку ми маємо це виявити в мисленні і передати вже це наукам, якщо ми потребуємо того, до чого призводить, по суті, от, техніка. Тобто ми маємо дійсно виявити, потім передати наукам, а науки вже, розвиваючи цю тему, вони вже там і техніку створять, і все інше. Але є дещо, ось це онтологічне, що передує
науковій методології. От таку відстоює думку Гайдегер. Тобто немає критерію відповідності наукового пізнання дійсності, реальності? Ну от бачите, він відстоює відповідність як Ельдшпрехен і Ельдшпрехен по відношенню до ось цього шпрахи, я би сказав би. От Ельдшпрехен по відношенню до шпрахи, відповідаючи на цю шпрух, да? Тобто на виклик. Тобто от перші засадничі принципи, які нас ставлять в ситуацію мислення, ми чітко встановити не можемо, але констатується факт, що ось тут є відповідність, здатність відповідати ось цьому виклику. І ця здатність відповідати не тільки через мислення відбувається, але і через настрої. Тобто людина – це і мислення, і певний стан. Тобто, згадуючи знову буття та часто, він каже, що ось ці перші підстави, да, ось це Ферштейн та Befindlichkeit. Befindlichkeit ми вже розібрали, да, ось цей налаштованість і мислення, Ферштейн – мислення. Ось це налаштованість і мислення. Ось, і їх треба переводити у відповідність до ось цього архе, яке ми називаємо ось цим поняттям архе. Тоді я дякую всім за увагу, і я думаю, що це на остання зустріч. Ми будемо повідомляти, що і коли наші будуть.